Реконструкцію вулиці Шевченка відновлено. Підрядна організація повернулася до проведення робіт в межах третього етапу капітального ремонту вулиці. Мова про ділянку від вулиці Залізничної до Єрошенка та Юнаківа. Як повідомили в ЛКП «Львівавтодор», найближчим часом там проводитимуть замощення трамвайних колій, закладання основи під велодоріжки, облаштування тротуарів та інший благоустрій території. Нагадаємо, третій етап реконструкції вулиці Шевченка розпочався 1 червня минулого року та спочатку повномасштабної війни роботи були заморожені.